Амізон. Противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою. Від Фармак. Культури. На радіо НВ. Ілона Довгань. На перспективу. Вітаю, так, в студії Ілона Довгань. Це програма «На перспективу», в якій ми говоримо про події, речі людей, які створюють перспективу нашій країні, піднімаємо теми, які допомагають змінювати життя людей на краще. Дякую, що з нами. Радіо НВ. Дізнайся нове. Сьогодні ми будемо говорити про вишиванку, оскільки сьогодні День вишиванки. З чим усіх і вітаю наших слухачів і глядачів Радіо НВ. Нагадаю, що щороку в Україні в 3-4 травня відзначають День вишиванки. І сьогодні ми будемо говорити з українськими дизайнерками, фешн-оглядачами про те, що ж таке вишиванка для українців. Чому вона популярна і в Україні, і в світі, як вона підкорює світовий подіум, історія вишиванки, багато цікавих фактів. І от почнемо ми з Оксаною Караванською, українською дизайнеркою. Нагадаю, що відома українська дизайнерка Оксана Караванська 5 років тому заснувала вишиванка «Кутюр». Згодом ця лінія переросла в український «От Кутюр», що має на меті просування іміджу України в світі. Також вона представила свою колекцію під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Це було найяскравіший один з заходів в українському домі. Презентувала також колекцію унікальних вишиванок в Українському національному музеї в Чикаго. Так що нам є про що поговорити, пані Оксано. Доброго ранку. Доброго дня вже, доброго точніше. Та. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як у вас так склалася любов з вишиванками? Коли і чому? Ви знаєте, це було так абсолютно спонтанно. Я ніколи в житті не сподівалася, що я буду робити колекції вишиванок, незважаючи на те, що мене, ну, напевно, що перших моїх кроків у Києві дизайнера називали етнодизайнером. Ну, напевно, тому що в мене просто було дуже багато всіляких. І крім того, я розмовляла українською мовою, тому до мене такий ярлик причепили. А реально я почала займатися вишиванкою. Власне, тоді, коли в нас це стало дуже модно, коли Україну захлиснула просто хвиля вишиванок, і їх почали робити в масових велетенських кількостях. Причому таких, ну, від високоякісних до, на жаль, таких достатньо низькопробних вишиванок, які навіть в Китаї вже вироблялися. І я для себе зрозуміла, що я хочу от відновити ту вишиванку, яка от, яку мене вчила моя бабця. Вишиванка має бути одна і унікальна. На тебе мають всі оглядатися, і тільки ти її маєш носити. І тому було створено оцей бренд вишиванка «Кутюр», де кожна вишиванка є одна в світі і неповторна. Клас. Скільки у вас всього вишиванок уже ви зробили? Боже, я навіть рахували? Не рахувала. Ні? Сотня? Ви знаєте, ви мені дали менше, більше? Ну, багато. Я думаю, десь біля 500 вже є точно. Клас. Що для вас вишиванка? До речі, я хочу це питання поставити і нашим слухачам також. Напишіть нам у Viber, що для вас вишиванка? Чи носите ви і що саме носите? Які вишиті речі, який вишитий одяг? Нагадаю, наш Viber 067-670-2057. Пані Оксано, що для вас вишиванка? Раніше для мене вишиванка була таким свого роду ідентифікаційним паролем або кодом для іноземців. Наприклад, коли я їхала за кордон, я брала, оскільки все-таки Україна не так давно знову з'явилася на карті, як сучасна теперішня. От, і мені було приємно, щоб от впізнавали все-таки мене через вишиванку. А потім наступив такий момент, коли вишиванка просто стала дуже гостромодним брендом, трендом, її навіть назвали вишиванкою року певного періоду. І тому для мене сьогодні це просто є символ України і фактично така її своєрідна ідентифікація. Так, це правда. Вважається символом здоров'я, краси, ось пишуть, щасливої долі, родової пам'яті, оберіг, захист від злого ока, дитині дарували на народження. Взагалі, от цікаво, ви зберігаєте символи ці сакралі в своїх вишивках? Це обов'язково для вас? Ви знаєте, я пішла іншим шляхом, і я навіть назвала то вишиванку свою вишиванкою 3-го тисячоліття, тому що для мене основне, напевне, в вишиванці – це все-таки її краса.
а не стільки символічність. І тому для мене от було це важливо. Я вважаю, що символічність – це є, власне, для тих людей, які самі вишивають для себе вишиванки, для своїх дітей, для дочок, для синів. І тоді вони, звичайно, повне моральне право мають закладати туди якісь символи, які б вони хотіли побажати своїм дітям або самі собі. А в даному випадку все-таки я створюю вишиванки не для себе, а для інших людей. І тому закладати їм якісь символи без їхньої згоди, напевно, не зовсім коректно. Тому я просто використовую ті елементи, які мені подобаються, і які мені от на цей момент захотілося саме цій людині просто зробити. Але ж ви вивчали історію вишиванки, так? Знаєте, що означають ці символи, які використовуються, де саме їх треба вишивати, яке це має значення, от якщо раптом хтось вас попросить, щоб от зберігти ці всі традиції? Я вам признаюся чесно. Я колись спеціально не вивчала цього і взагалі просто, ну, звичайно, що знала, що є в кожному, там, скажімо, регіоні якісь різні символи. Я більше вивчала регіональність вишиванок і її барвистість. І, так, і я хочу сказати, абсолютно поклавши руку от на серце, що ні в одній країні світу немає настільки різнобарвної і різноманітної історії от картинок вишиванки, самих тих вишиванок, як, ну, як в Україні. Тому що в нас є мінімум 14 регіонів етнічних, етнографічних, які мають свої дуже яскраво виражені характеристики. Я, навпаки, намагаюся об'єднувати ці регіони. Мені так цікавіше. Тобто я її роблю, ну, таким чином, можна сказати, зшиваю українські всі елементи з Поділля, того ж самого там з Задніпрянщини якоїсь, зшиваю з гуцульськими елементами. І воно виходить досить непогано. Цікаво, так дійсно. Можна навіть скласти таку певну карту регіонів от України за цими типовими візерунками, техніками, кольорами. Ви вивчали, а можете нам трішки розказати, от чим вони різняться, які є особливості у кожного регіону? От ми знаємо, що Полтавська – це біла по білому. Зараз в ній сижу, хто дивиться на Ютубі, може побачити. Яка особливість на Львівщині вишиванки, інших вишиванок? Чим вони відрізняються, ось цей такий етнічний одяг в Україні? Ну, наприклад, якщо брати ту ж саму Тернопільщину, я почну з неї, тому що моя бабця, яка мене, власне, навчила вишивати, і якої вишиванка її від прабабці ще весільна лягла в основу взагалі всіх моїх колекцій, ну, тобто я нею надихалася в першу чергу. Клас. То я почну з Тернопільщини. Дуже яскраво виражена є характерна така так звана борщівка, де вишивається дуже багато чорного кольору і дуже тяжкі ці вишивки, об'ємні, масивні. А тому що є така легенда, я відверто кажучи, я не впевнена, що це є достовірна легенда, але є така історія, що коли в цього села Борщів десь приблизно поза 300 років тому вивезли всіх чоловіків татари, або порізали, або забрали в рабство, то жінки, як траур, почали вишивати такими сумними чорними мотивами. Mm-hmm. Але з другого боку, знову ж таки, ну це не є достовірна інформація, тому я просто вам розповіла таку легенду. От, але в них є дійсно така дуже характерна впізнаваність. А, наприклад, та вишиванка, яку от в районі моя бабця, вона з самого Тернополя, вона вже є барвиста, весела, кольорова і цілком інакша. Ну, тобто, якщо навіть ту саму Тернопільщину брати, то, напевне, там є дуже-дуже багато різних елементів. А от якщо говорити про гуцулів, у них уже набагато характерніше. У них чітка геометрія, в них жодних квітів не є присутніх, не дуже чіткий прослідковується яскраво-помаранчевий і зелений яскравий кольори, також багато чорного, бордового, і так рясно-рясно в них дуже гарно зашити. Дуже красиві буковинські вишиванки, в них так само є дуже рясна вишивка, але якщо чесно говорити, от насправді, ну як по мені, це все трошки притягнуте за вуха. Звичайно, що якщо об'єднати, можна знайти такі характерні кілька рис, але насправді панночки вишивали таке, чого не носить хтось інший. І в мене навіть є така одна цікава історія в моєму архіві. Мені розповідали про одну панну із, власне, Івано-Франківщини, яка вишила собі сорочку і вишила такі спеціальні, як гетри, чи вив'язала гетри на постоли своїм власним візерунком. І її покоївка, бо вона була така заможна панна, її покоївка вкрала тихенько і винесла до її подруги ту вишивку, і та собі відшила і прийшла в церкву рівно в такому самому і в таких самих гетрах. То ця панна настільки розізлилася, що вона вийшла з церкви, зняла ці постоли, зняла ці гетри, кинула їх на траву, пішла і повністю перевдяглася. Тобто настільки це було важливо, щоб кожен мав ексклюзив такий. Ексклюзив, саме так. Тому говорити про регіони, так, є присутні, звичайно, кількості кольорів. А нас просять, перепрошую, на Viber пишуть слухачі, а можете розказати про Слобожанщину?
Що відомо, знаєте, які? Мені здається, що це би краще було запитання, власне, до професійних істориків, тому що я, наприклад, надихаюся більш емоційно. Я от спеціально там такі рамки, якісь територіальні, не ставлю. Я дивлюся картинки, і от мені подобається, я її там десь використовую, цю вишивку, міксую і так далі. Ну, Слобожанщина, вона також цікава дуже. Власне, там стрічок у цих на вінках дуже багато завжди вживають. От, а на рахунок вишивки, ну, чорно-біла там так само є багато. Але я чесно кажу, краще запитайтеся експертів, якщо тим більше вони у вас там є запрошені, ви так, це буде їм цікавіше. Поговоримо ще. А скажіть, будь ласка, чи всі вишиванки це у вас ручна праця? Я колись починала, ну, власне, як тільки заснувала цю вишиванку кутюр, то ми робили виключно ручну працю, і достатньо багато. І крім того, я першу тему, яку взяла для себе, я почала реставрувати старовинну вишивку, яка до мене потрапляла в дуже такому неприглядному вигляді. Ми її відпирали, ми там десь підштопували, і я її вживала уже разом із сучасною вишивкою. Тобто така собі, знаєте, передача від покоління до покоління. От, а потім так сталося, ну, відповідно, ви ж розумієте, що все, що робиться вручну, воно і те, що воно унікальне, воно достатньо коштовне виходить. Ну так, і довго треба робити. Просто, а дуже багато людей, ну, насправді, в нас одна весільна вишиванка, тобто ця ціла сукня була весільна, вона виготовлялася трьома майстринями майже рік. Ого! Так, там, власне, була оця от решетилівка полтавська, там їх було дуже багато, а це одна з таких найскладніших технік, насправді, найдовгограючіших технік. От. А коли виникло таке питання, що є дуже багато людей, які хотіли би мати мою вишиванку, але, власне, ну, не мають такої можливості, то ми почали розробляти фрагменти машинної вишивки. Але в кожному разі я все одно її міксую, тобто я ніколи не повторюю один в один таку саму вишиванку, яка, от, наприклад, навіть якщо вона машинна вишивка, так вона є однакова, але я її міксую просто по-різному в інших варіаціях. Тому є в мене і машинна вишивка, і є так звана напівмашинна вишивка, от, але я їх намагаюся не повторювати, саме в самій сорочці. А скільки ниток іде, цікаво, ось на одну вишиту сукню? Це не до мене, це до моїх майстринь. Вони мені тільки рахунки приносять, і я їх оплачую. Цікаво. А ще я не знаю. Ви які матеріали використовуєте? Тому що я, наприклад, прочитала такий цікавий момент, що найдавнішими матеріалами, з яких українці виготовляли для себе вишиванки, це були тканини з овечої вовни, льону і конопель. Що так, вони і нині правда є популярні. А у вас як? І це, до речі, правда. І про коноплю в мене була дуже кумедна історія, що, напевно, років 8 тому, коли ми тільки починали взагалі, ну, тобто ще до створення оцього бренду вишиванка кутюр, але ми вже вишиванками бавилися. До мене на телефон офісний передзвонив якийсь пан і сказав, а ви не хочете полотно з коноплі? Ну, ми похіхікали, бо ми думали, що це якийсь жарт просто, що він над нами знущається. А потім залізли в інтернет і зрозуміла, я сама для себе відкрила, що виявляється, таке дійсно існує це полотно. Ну, єдине, що я хочу сказати, що я намагаюся старовинного полотна не використовувати, оскільки все-таки, ну, ми живемо в третьому тисячолітті, є новітні технології, є новітні матеріали, і то не є синтетика, але є спосіб ткацтва, наприклад, того ж льону, значно цікавіший, і він легший, він гарніший, він приємніший до тіла. А такі речі ми робимо тільки тоді, коли хтось от хоче конкретно, там має полотно старовинне і приносить. Тоді ми вже це робимо. Спеціально для людини. Спасибі вам. Дуже цікава розмова, цікаві факти такі. Дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви ось просуваєте цей імідж України, що ви прославляєте нашу вишиванку в світі. З нами на зв'язку була українська дизайнерка, авторка бренду «Вишиванка від кутюр» Оксана Караванська. Ми будемо продовжувати говорити далі про вишиванку. Почуємося за кілька хвилин після випуску новин. Це програма «На перспективу», веде її Ілона Довгань, Радіо НВ. Дізнайся нове. Ілона Довгань. На перспективу. Мої вітання ще раз. Продовжуємо програму «На перспективу» в студії Ілона Довгань. І говоримо ми сьогодні про вишиванку, оскільки сьогодні в Україні День вишиванки. Дякую, що з нами. Радіо НВ. Дізнайся нове. Нагадаю трішки історію свята. Ідею цієї акції «Всесвітній день вишиванки» ще в 2006 році запропонувала студентка факультету історії і політології Чернівецького університету імені Федьковича Леся Воронюк.
Поштовхом до цієї ідеї стала вишиванка Ігоря Житарюка, яку він регулярно одягав на пари, як і чимало інших студентів. І от Леся запропонувала одногрупникам і студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Спочатку їх одягнули кілька студентів і кілька викладачів факультету, але протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня. До нього почала долучатися українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. Я бачила в вишиванці і Джастіна Трюдо, і багатьох інших політиків. А от в кого ще є українська вишиванка, ми зараз поговоримо з дизайнеркою, з іконою стилю за версією журналу «Ель». Неодноразово входила до списку найстильніших людей України за версією журналу «Harper's Bazaar» і відома своїм брендом вишиванок Юлія Магдич зараз з нами на зв'язку. Пані Юлю, вітаю. Ілоночка, вітаю вас. А цими днями я дивлюся Фейсбук, телебачення, все пестрить, фото, відео в вишиванках від Юлії Магдич. Селебритіс, актори, ведучі, дуже багато хто в вишиванці від вашого бренду. Джамала, Катерина Осача, Тіна Кароль, Ольга Сумська, донька легендарного Озі Осборна. Бачила, що навіть головна редакторка мексиканського Вог теж в вашій вишиванці. Скільки всього ваших вишитих суконь і сорочок, і скільки вони вже по світу розлетілися? Ви знаєте, вони направду, знаєте, як дракон. Відрубуєш одну голову і три виростає. Так, і ми активно працюємо над цим, і особливо над тим, щоб наша вишиванка ставала відоміша в світі, і таким чином ми популяризуємо українську культуру, звичайно. Ну і на цей день вишиванки ми поставили собі за мету просто вдягнути усіх зірок, власне, в наші сукні. І ну наразі ніби вдається. Так, скільки всього у вас уже вишитих суконь, сорочок рахували? Ми не рахуємо, бо ми вважаємо, що це погана прикмета. Ага, а де по світу? України рахуєте? Де по світу? Хоча б орієнтовно знаєте, скільки країн в світі, де є вишиванки Юлі Магдич? Так, ну є бутіки, які нас представляють по світу, це біля там 35-45 країн, в залежності від сезону. А є, власне, от країни, де нас просто замовляють. І цих країн досить багато, і ми були там подивовані, коли я веду прямі ефіри, то з'являється хтось там, типу, вітання з Трінідад і Тобаго, вітання з Колумбії, вітання з берегу Слонової кістки, з таких екзотичних доволі місць, там, з Філіппін, наприклад. І, клас. Звичайно, що це дуже арабський приємно. Арабський світ уже теж вдягнутий в вишиванку, так? Арабський світ. О, так. Якраз зараз був місяць Рамадан. Правда, бачите, в зв'язку з карантином не було святкувань Рамадан. А так, зазвичай, в цей місяць не кожного вечора, це ж пісний місяць, вони в день постяться, а ввечері вони мають вечірки, в них не так піст, як в нас відбувається. І от ввечері вони всі вбираються, мають кожен вечір вбиратися в новий кафтан. І вони, власне, нашу вишиванку от сприймають як кафтан. І вони кажуть, що, направду, наші вишивки дуже схожі з їх вишивками. Дуже корелюються. В них теж такі рослинні орнаменти популярні. Та. І вони, ой, вау, це от як я, значить, пам'ятаю, як я бачила в дитинстві. Так, що для вас вишиванка? Я запитую сьогодні всіх наших гостей, нашим слухачам теж ставлю це питання, пишуть нам на Viber. Що для вас, для Юлії Магдич, дизайнерки, відомої саме брендом вишиванок, що для вас означає вишиванка? Що це? Знаєте, Ілоночка, ви такі глибокі питання підняли, тому що я про це думала зранку і прийшла до висновку, що для мене вишиванка – це родина. Тому що от єднання навколо родини, навколо родинного вогнища, воно фактично і формує націю. От якщо ми звернемося до італійської мафії, мафія безсмертна, так, вони групуються завжди навколо родини. Так? Я би хотіла, щоб українська мафія, так, наша Україна, наші українці, вони були би так само дружні, так, щоб один за всіх і всі за одного. І вишиванка – це є якраз таким от візуальним символом цього єднання навколо української культури. Це, власне, для мене. Тобто, якщо підсумувати, то вишиванка – це родина, це сім'я. Так, а з чого почалося ваше захоплення саме вишиванками? Чому ви почали вишиванка робити, вишиті речі етнічні? Ви знаєте, от я в дитинстві переглядала малюнки свої, дуже любила малювати, і бабця моя зберегла всі ці папки. І там в мене є лисичка, я там малювала лисичок в різних сукнях. Тобто в мене там купа альбомів, де вони повстають в різних сукнях. І всі ці сукні, вони всі вишиті. Тобто дитина завжди, от вона знає в дитинстві, чим вона буде займатися. Потім вона може це на якийсь час забути,
але воно потім відроджується знову. Пам'ятаєте, була така радянська енциклопедія, де в одному з томів були костюми народів світу. Так. От я над цими костюмами, мені здається, в дитинстві не було дня, щоб я не відкривала цю енциклопедію і не розглядала ці костюми. Настільки мені це подобалося. Воно десь в серці в мене от жило, і потім воно просто відкрилося, і все. А у вас особисто є якісь такі вишиті речі, які вам перейшли у спадок? Є, звичайно, і вишиванки є, і є вишиванка, яку мені мама вишивала, вона, правда, вже дитяча, така зовсім малесенька, може колись моїй донечці дістанеться, коли вона в мене буде. І, звичайно, що крім того, є ще полотно, яке ткала моя прабабуся особисто. Ми його теж бережемо, я з нього нічого не шию, воно в мене таке, знаєте, пам'ятне, так, то, що зроблено її руками. І, ну, і є такі всякі, знаєте, речі побуту, крім вишиванок, всякі глечики в мене є старовинні. Все рушники, очевидно. Так. А в мене з іншої сторони прабабуся нашила весільні сукні у Львові. Вона була дуже відома майстриня. Клас. І до неї стояла черга. І а бачите, ви теж робите вишиті? Вам багато замовляють весільних суконь вишитих? Ви знаєте, зараз мода на весілля в українському стилі. І, звичайно, що приходять... Не лише у українців. Ну, тільки в українців зараз. Але мені замовляють і в Лондон весільні сукні. Знаєте, для розпису такі вишиті якісь пишними спідницями. Клас. Ми просто їх робимо нестандартні. Вони не такі вичурні, як інші весільні сукні. І, звичайно, що ті, хто хочуть вже більш такому європейському стилі брати шлюб, так, то вони обирають нас. Так, а звідки ви берете ідеї? Вони у вас такі яскраві, ці сукні, вишиванки, такі майорять різними квітами. Це ж, щоб ж не повторюватись, треба стільки ідей мати. Ви знаєте, Ілоночка, в мене ідей купа, лише би моя команда встигала за мною їх реалізовувати. Розумієте, я вам намалюю, я не знаю, мені здається, 100 суконь можу в день намалювати, якщо в мене телефон не буде дзвонити. І воно якось саме народжується. Я там щось бачу, там, не знаю, квіти мені подарували, я зразу з цих квітів вже зробила вишивку, так? Або щось там іду по вулиці, бачу такого, знаєте, надихаючого. Але переважно так для того, щоб, власне, надихнутися, так, отримати візуальне якесь задоволення. Я ходжу в музеї, мені подобається живопис, мені подобається історія. Завжди етнографічні музеї у всіх країнах світу, історичні музеї я обов'язково відвідую. Тому що я бачу взагалі і конструкції старовинні, і те, як садили цей одяг, так, як він, чим диктувався, так, створення цього одягу. І, звичайно, що в цьому найкраще це спостерігати вже за досвідом. Тому все ми повторюємо, все повторюється в історії. Якщо ми звернемо уважно свій погляд на історію, то побачимо, що все, що є в сучасній моді, це все репліки того, що було колись. Все переграється. Так, а ви використовуєте ось ці орнаменти різних регіонів України, ці символи в своїх вишивках? І знаєте, що вони означають? Ну, звичайно, стараюся знати. Але знаєте, от ми, наприклад, зараз зробили вишиванки з полуницями. Ну, зробили просто тому, що смачно виглядає. Клас. Сучасно, так. Але, звичайно, і символіку ми вивчаємо. Особливо чоловікам важливо, вони дуже хочуть вишиванки, які будуть притягувати гроші, достаток, прибутки. Це що треба вишити, щоб був достаток, прибутки, ромби. Знаєте? Ромби? Ромби треба вишивати, та, чим більше ромбів, тим краще. Та. А хрестик звідки пішов? Хрестик пішов, це ж фактично одна з таких технік найпростіших. І популяризував його Брокар, коли він зробив ці парфумерні крамниці в Києві. Коли мило ще було? Йому треба було створити такий, знаєте, якийсь дешевий товар. Ну, такий, щоб він користувався попитом масово. Він зробив мило за цією вкладинкою, чорно-червоною вишивкою, хрестиком. І настільки воно стало популярне, що ця вишивка хрестиком почала перебивати інші стилі, більш технічно важкі. І вони фактично там забулися, і були забуті там досить довгий час, майже до сьогодні. Це сьогодні вже стало модно, всі вивчають. А раніше ніхто там особливо не цікавився, і оця вишивка хрестиком, бо вона сама проста, вона сама швидка, то вона, звичайно, що заповнила Україну. А от цікаво, історія вишиванки, звідки вона пішла? Цікаво, скільки років налічує? Ну, кажуть, що це біля 2000 років, так? Ну, але понаходили і такі скульптури, і такі... Від скіфів цю історію? Так, це те, що на Черкащині знайшли, так? Да?
Абсолютно вірно, так. Шосте століття. Була зображена вишиванка. Угу. Так. І ви знаєте, але мені здається, що із-за терпільської культури, судячи з їхніх фарб, так, і як воно от перероджується в сучасну культуру, що мені здається, що це ще тоді носили вишиванку. Так, я, до речі, читала, що першу школу вишивки в Київській Русі заснувала ще сестра Володимира Мономаха Анна. Так, звичайно, ви знаєте, тому що чому? Тому що це було дуже зручно. От дивіться, якщо б вони збирали майстринь по всій країні, так? Ж не кожна людина вміє, не кожна людина має смак. А так вона зробила школу вишивки, вони фактично весь двір, так, всю знать, вони могли обшивати прямо на місці. Так, бо це ж і повсякденний одяг, і урочистий, так? Так, так, так. А чим відрізняється повсякденна від урочистої? Ну, звичайно, що кількістю гаптування, кількістю вишивки, так? Гаптування – це срібло-золото. Дуже тоді було модно прикрашати одяг перлами. Фактично, сучасний бісер, так? Стразіки? Тоді вже були? Ну, воно не блищало, воно так інтелігентно виглядало. Я теж не дуже люблю каміння, мені більше подобаються от перлинки, так? Тому що вони мають такий перламутр, вони завжди виглядають вінтажно, завжди виглядають інтелігентно, але при цьому вони додають такої розкоші виробу. Так, це дійсно, ви знаєте, я згадала, що мені бабуся колись розповідала, що вони робили вишиванки, такі сорочки з коноплі, і це був повсякденний одяг, а на свята одягали льняні. Угу, та-та-та-та. Так собі могли дозволити, так. Да. Тобто, до речі, ми зараз знімали проєкт з зірками нашими. Ми зробили перший такий діджитал презентацію колекції до Дня вишиванки. Тому що раніше таких діджитал презентацій ніхто не робив, ну не було в цьому просто потреби, всі збиралися. А зараз ми таку першу зробили, і Оля Сунська розповідала, як вона в дитинстві власне прилагала з коноплі, і потім вони такі полотна складали. Бачите, це клас. Не тільки цікаво. А я теж пам'ятаю, так. У нас у бабусі на горіші теж була така прялка. І вона теж розповідала, як вони це робили. Ще такий момент цікавий. Дивіться, кажуть, що в Україні є близько сотні вишивальних технік. Найвідоміші – це хрестик, гладь, нись, бігунець. Що ви використовуєте? Ну, ми, звичайно, використовуємо хрестик, ми теж ліниві. Ми використовуємо гладь, ми використовуємо трішечки рішельє, хоч це не українська техніка. От, взагалі квіти, в принципі, це не українська. Квіти, вони прийшли, от коли козаки були в походах у Франції, пам'ятаєте, це була сама сильна піша армія Європи, їх наймали. І коли вони повернулися, то вони привезли з собою тканини різні, британські, англійські, так? Вони в тому числі і привезли оцей стиль цих квітів, так? Тому що раніше це, ну, все-таки були більш графічні такі взори. Так, да. І ще на сам кінець, скажіть нам коротко, будь ласка, маємо завершувати, скільки ниток іде у вас на одну вишиванку, знаєте? От. Це класне питання, знаю. У нас іде біля, в середньому, це десь 18-22 кілометри ниток на одну сукню. Можете собі уявити? Да, так. Така трудоємка праця. Спасибі вам. Та. Дякую вам і за ваші вишиванки, за вашу роботу, за вашу популяризацію України. Нагадаю, що з нами на зв'язку була дизайнерка Юлія Магдич. Ми почуємося з вами за кілька хвилин і будемо говорити про те, як вишиванка підкорила світ. Чому іноземці люблять також вишиванки? Дякую, що з нами. Це програма «На перспективу» в студії Луна Довгань, Радіо НВ. Дізнайся нове. Ілона Довгань. На перспективу. Мої вітання ще раз. Продовжимо програму «На перспективу» в студії Луна Довгань. Ми продовжимо говорити про День вишиванки. Нагадаю, щороку в Україні в 3-4 травня відзначають День вишиванки. Дякую, що з нами. Радіо НВ. Дізнайся нове. Нагадую моє запитання нашим слухачам, що для вас вишиванка? Це до наших слухачів і до наших глядачів на Ютубі. Пишіть нам на Viber 067-670-2057. І з нами на зв'язку продовжимо далі нашу розмову з головною редакторкою Бюро Україна і глядачкою відділу моди Vogue Ukraine Тетяна Соловей з нами на зв'язку. Таню, доброго дня. Доброго дня.
Кажіть. Так. Корекція, перша Кажіть. Частина моєї должності, це правильно. Вже не оглядочка, в минулому, так, оглядочка відділу так. моди Vogue Ukraine. От нам цікава ваша думка, як такої фешн-оглядочки, ви на цьому розумієтеся, але щодо того, що відбувається в світі моди, що відбувається на світових подіумах, яке відношення щодо цього у вишиванки. Але я хочу вас перш за все спитати те питання, яке всім сьогодні ставлю, що для вас вишиванка? Це наша культурна традиція і... Так случилось, что это вещь, которая переживала просто как феникс, переживала разные перерождения, в том числе не только в традиционной культуре, откуда она вышла, а становилась очень знаковой вещью в городской культуре, в которой ее переосмысляли и делали модной. И я вот как раз, мы сделали материал на бюро 2407, я думаю, расширю линк в вашем посте, чтобы ваши слушатели тоже могли прочесть. Давайте. Я, поскольку анализировала этот вопрос и когда-то так пристально смотрела в эту сторону, я поняла, что трижды, как минимум, глобально сорочка, вышитая из традиционной культуры, перемещалась в городскую, и всегда это было жестом культур-трегерским или даже политическим. Потому что, например, киевляне, которые занимались проукраинской работой, Драгоманов, Тилка и компания, они носили вышитую сорочку как жест патриотизма. Они занимались возрождением культуры, они отстаивали традиционные ценности, язык, они изучали очень сильно этнографию обширную. И то, что они носили сорочку, интегрировали ее в свой городской костюм, ну вот как там известная фотография Франко, этот депутатский лук такой. Ой, слушайте, ну вы прям зняли моє запитання. Хотіла поставити питання слухачам, хто перший в Україні поєднав вишиванку з діловим костюмом і започаткував нову моду, але тепер вже все, інтриги немає. Это не он. В нашем материале я... Да, не він? Нет, в нашем материале есть этот ответ, потому что я консультировалась с сотрудниками музея видатних діячів української культури, и они сказали о том, что да, Львовский музей имени Ивана Франка запустил этот мем, потом сам же установил стилистический копирайт на то, кто все-таки. И Франко, он следовал жесту своих друзей. Но он был первый, кто на Галичине начал носить так. И это было тоже политическим жестом, поскольку она тогда принадлежала Австро-Венгерской империи. И вот там, в пределах того региона, возможно, он был первый. Вот. И да, если продолжать мою мысль, то 70-е, это вообще был такой большой тренд на этно. 70-е? Да, это уже второй этап. А 70-е это А ви знаєте, я думаю, що да. раніше, тому що пам'ятаєте, ще в часи 70-е, да. Ще спочатку це при Хрущові так знову там повернулася мода, а ще було раніше, на початку 20-х років минулого століття, тоді за часи НЕПу, пам'ятаєте, теж. Ну вот видите, еще было. Но я для себя выделила вот это, потому что это еще был такой общемировой контекст. В это время вся мировая мода сильно смотрела под влиянием разных социальных бунтарей на этнокультуры, в том числе хиппи. И они как бы приучили городское и вообще респектабельное сообщество к тому, что миксовать этно стало fashionable. И вот как бы приемлемым на подиумах. И то, что они сразу использовали как некий жест свободы, противостояния какой-то общей культуре массовой, массовая культура потом быстро поглотила от них эту особенность использования этноузоров, но это как раз и стало знаком такого демократического, толерантного общества, принимать даже в дресс-код все возможные проявления человеческой культуры. Ну и последнее, то, что... Это я пытаюсь пересказывать материал, хотя на самом деле я не должна это делать. Ви так цікаво розповідаєте, я по ходу ще хочу уточнити. Но з приводу того, що привертали увагу до цього дух бунтарства, ну і пам'ятаємо, що ще в період радянського застою також дисиденти носили вишиванку, і вона була таким патріотично-українським одягом, ну і часто таким елементом національного сценічного вбрання. А я ще з вами... Це Алла
Дудківська, Алла Дудківська і ансамбль «Смерека». Я розмовляла з її чоловіком, який розповідав мені про те, як вони саме створювали це. І вони на двох були такими стилістами і інтерпретаторами. Тобто вони робили, вони брали етнічні мотиви, інтегрували їх в сучасну естраду, сучасну для його часу. І він такі цікаві речі розповідав, тому що він говорив про те, що він трохи був зачарований Бітлз, а його комсомольські діячі сприймали як подлатого хулігана. І перші концерти «Смірічки» на Західній Україні були зірвані, але потім вони стали такими масово популярними. І, ну, наприклад, Лев говорить, що вони ніби запустили естрадний тренд на таку етно-тематику, і після того, як сформувалася «Смирічка», вже потім була «Червона рута» і... Ой, чертво, «Червона рута», да, вона додала популярності, це правда. Так, дуже була популярна пісня. Ну і зараз популярна, так. Так, я передивилася цей мюзикл, це таке суцільне щастя в дусі 70-х, тому що, мені здається, той час він продукував дуже багато такого гедонізму, і «Червона рута», вона саме така, вона фантастична, тобто сюжет такий, вчителька з Західної України, шахтар, зі Таню, а скажіть, будь ласка, так, ще, так, маю купу питань. То що ж надихнуло, це такий революційний дух вплинув на те, що ось почали після революцій українських закордонні модельєри створювати колекції з національними українськими елементами. І Жан-Поль Готьє, і Джон Гальяно. Так, це ще було після помаранчевої революції, так, тому що Жан-Поль Готьє, він ще в 2005-му створив колекцію з українськими мотивами. Так. Пізніше Джон Гальяно, Дольче Габбана використовували. Можливо, ви ще когось знаєте з дизайнерів, і як можете це пояснити? Тут объяснение очень простое. С тех пор, как раз и навсегда этнические мотивы стали еще одним ресурсом для вдохновения, для моды, они больше из нее не переводились. И тут нужно вспоминать далее, потому что, например, известная коллекция Сен-Лорана 78-го года, русские балеты, он вдохновлялся Дягилевым, а Дягилев вдохновлялся и миксовал разные этнокультуры. То есть у Сен-Лорана, по сути, это был такой очень дизайнерский, очень вкусный, очень грамотно стилистически поданный в тенденциях того времени видение, как этномотивы можно миксовать, не будучи этнографом, а будучи дизайнером, художником, визионером. И как это все может играть в одном костюме? Потому что у него на силуэты такие уже 80-х пышные, на такое роскошество, такую избыточность 80-х наложились вот эти вот этно-узоры, и это выглядит страшно вкусно вообще. И в музее Сен-Лорана эта коллекция выглядит как просто такой провинанс этнокультуры навсегда. И это все время продолжается. Тут этот список этих рецептов. Я хотела вам сказать про коллекцию «Весна-літо Валентино». Він підготував і вишиті сукні, сорочки, було в нього таке, і навіть верхній одяг в стилі гуцульських жилетів, камізелі, жупани. Я думаю, що це не менш вкусно, як ви кажете, смачно також. Є ще в етнічному одязі українських дизайнерів з'являлися багато відомих людей за кордоном. Французька актриса так. Мелані Тір'єрі, модель Клаудія Шифер, редакторка японського Vogue, голівудська зірка Демі Мур, це я читаюсь, знайшла, що одягнула вишиванку українського бренду для зйомок в фільмі «Сліпий». Продається вона багато на експортних ринках багатьох країн Євросоюзу і світу взагалі українська вишиванка. Це пояснити як? Цією любов'ю, як ви кажете, до етніки, чи що це? Чи, можливо, це якось і вплинув оцей момент, який був із Революцією Гідності в Україні? Тут різні совпадіння історичних обстоятельств і таланти, тому що всі вишеперечислені, вони всі носили сорочки Вітекін. И этот бренд как раз очень громко загремел, и об этом я тоже пишу, потому что... Ведома фотографка, дизайнерка Вітекін. Да, она очень талантливый дизайнер, который смогла, опять же, стилизовать очень хорошо все эти этнические мотивы. И тогда еще была просто очень такая, знаете, очень интересная ситуация. Украина, она не сходила с первых полос политических новостей газет, но когда началась неделя моды в Париже,
феврале, в марте очень много как украинских коллег, так и импортных инсайдеров уже знали об этом бренде, потому что Вика запустила его в 2013 году. И как раз тогда было очень популярно публиковать хроники стрит-стайла, и вот тогда вот девушки вышиванкой Бэйби Такин заполонили газеты культурного отдела. И это был такой прекрасный баланс, знаете, новостных проявлений, с одной стороны, это было о том, что у нас... А це вже в минулому, Таню, скажіть, будь ласка? Ні. Тому що... Там вчора буквально мені одна дуже відома стилістка сказала про те, що це вже в минулому, що такого тренду на українську вишиванку в світі вже немає. Це вже, розумієте, просто... Тут нужно смотреть на это все не так вот, украинская вышиванка, а понимать, что она уже стала не новостью, а привычной реальностью. Ага. Вот так вот. Угу. То есть этим уже никого не удивишь. Вот тогда это было удивительно. А сейчас бренд Вита Ким продается в топ ведущих ритейле. А Вита уже давно занимается тем, что она миксует разные этно-мотивы. У нее это выходит очень хорошо, и можно узнавать бесконечно что-то. И чем дальше, тем этот клубок референсов все интереснее сплетается. Очень интересно смотреть, как это все вместе собирается в ее одежде. То есть это все также остаются такие суперидеальные льняные сорочки, которые идут женщинам любого возраста, любой комплекции. Ну и раз до цього звернувся закордонний мас-маркет, и H&M, и Zara, и Next, вони теж уже почали брати в свої колекції українську етніку, то очевидно, що це добре продається і продовжує продаватися. Вони завжди брали етніку. Тобто, як би тут можна сказати, що да, не обов'язково українську, тому що на самом деле на уровні геометричних узорів там, знаете, какие-то традиционные культуры, они иногда друг друга удивительно напоминают, потому что если начать листать альбомы каких-то очень нишевых, каких-то западноукраинских регионов, там, где они делают вышивки на рушниках, так это вообще выглядит какой-то Мексикой. И мы уже сколько раз себя ловили на этом, что вот традиционная культура в каком-то своем архаичном виде, на уровне орнаментовых узоров, она местами очень сильно похожа. И я не знаю, как это объяснить. Так, це правда. Нам щойно в попередньому включенні розповідала дизайнерка Юля Магдич, що каже, продаємо багато в арабські країни, і там кажуть, що схоже на нашу теж вишивку. Етніку теж. Вот. Да, поэтому тут не надо ставить копирайт на этнику нашу. Тут нужно говорить о том, что она тоже пережила очередной этап массовой любви. Вот. И в Украине также, потому что в Украине, конечно же, множество брендов, которые занимаются так или иначе работой с такого рода мотивами. Відомі журнали, от і Vogue, і New York Times публікували матеріали про українську вишиванку, але частіше це було в попередні роки. От як зробити, щоб українська етніка і наші ж ремесла, це ж не тільки вишивка, а нам же є чим пишатися, ліжники, кераміка і так далі. Як зробити, щоб це все продовжувало бути на шпальтах світових медіа? Это хороший вопрос. Дякую, Таню, спасибо. Это, знаете, это история, я просто вижу, ну, как побольше зажигать энтузиастов. Я знаю людей, которые несколько лет подряд до сих пор могут ходить с горящими глазами с идеей, как устраивать социальные кооперативы, как пропагандировать все это. Потому что на самом деле сейчас большой объективный тренд вообще мировой моды – это как-то производство придумывать так, чтобы оно помогало локальным комьюнити. И очень много европейских дизайнеров сотрудничает с дизайнерами, ну, условно, там, где есть крафт, чаще всего это страны третьего мира, начиная от Индии и переезжая с Востока на Африку, и они устраивают таких кооперативов, где есть какие-то крафты, где люди продолжают там держать какие-то ремесла, неважно, это бисероплетение, это макраме, это вышивка. И они работают с вот такими комьюнити, которые продолжают дело своего мастерства и
С другой стороны, дизайнеры, заказывая у них работу, помогают им достойно получать зарплату. То есть они получают достойную оплату труда. И это такой большой... привычка моды подиумной и народных ремесел, которые до сих пор сохранились, слава богу, прошлых веков, и это супер перспективная тема развития моды. И мне кажется, что в Украине тоже это будет. Я знаю очень много людей, которые бегают с проектами разной степени безумства. Ну, я говорю, такі люди навіть були у нас на ефірі, хочу вам сказати. І вони розповідали про те, що вони сюди привозять закордонних журналістів і фешн-оглядачів. Так, да, правда, Віка, да. І що вони намагаються популяризувати, показувати, зокрема, італійцям, французам, щоб вони про це писали, щоб якось цю тему більше популяризувати. Я думаю, можу зробити день ще й української кераміки, наприклад, і буде якось і це також привертатись увагу до цього. Ви знаєте, жартую. Я от день української кераміки, от хочу вам сказати, що я була в музеї народного биту в Стокгольмі, и просто не могла уняться, фотографировала их керамику 16-17-18 столетия, которая, если бы я забыла, что я в Стокгольме и в другом музее, я бы сказала, что это косицкая керамика. Потому что тот же наив, те же три цвета, желтый, зеленый, коричневый. И сказать, почему такое происходило совпадение, то ли это единые мысли сходятся, единый мифологический контекст сознания, и люди изображают... что-то похожее. Це наші туди виїхали і почали там це робити. Да, ви знаєте, просто у них образці, їх колекції старше, ніж ті, які є в будь-якому музеї України. Ну, із тих, що я бачила, хорошо, я, може бути, не везде була. Поэтому тут сказати, ну, я би зараз не розкидувалась словами про заимствування. Тут, скорее, какой-то общий культурний контекст, який вже впливає не на уровні... знаете, увидел, повторил, на уровне, ну, как бы, потому что когда случается какой-то тренд, например, тренд на этнику, он случился везде. И в этом смысле, например, там, гениальность там, Аллы Дудковской в 70-е было то, что она просто она с воздуха это взяла. Ну, то есть вот как бы у людей, у которых есть некая творческая антенна, как бы это странно не звучало, спасибо вам. Человека. Таню, дуже дякую. Маємо завершувати. Велике вам спасибі. Дуже цікава розмова. Сьогодні ми говорили про вишиванку українську, як вона підкорює світ, наскільки вона також популярна не лише в Україні, а в світі. Дякую всім, хто нам писав і нам прислали дуже багато фотографій вишиванок, наші слухачі і слухачки. Спасибі вам. Нагадаю, це була програма «На перспективу». В студії працювали Луна Довгань, Радіо НВ. Дізнайся нове.